Травматична аварія у Черкасах, просто на пішохідному переході бус збив дитину. Про це повідомляють у прес-службі Нацполіції області. Це трапилося напередодні на Смілянській. Кермувальник Форду скоїв наїзд на 9-річного хлопчика. Його з тяжкими травмами ушпиталили до лікарні. Водія мікроавтобусу затримали. За скоєне йому загрожує до 8 років за ґратами. Додам, що рідні хлопчика просять про допомогу. Він зараз у реанімації і потребує коштовного лікування.